новин на 34-му телеканалі. У студії Тетяна Заєць. Події четверга у деталях від наших журналістів. За що побила? У Софіївському районі викладач підняла руку на підлітка. Електронна черга у медзакладах Дніпра. Чи так легко записатися на прийом до лікаря? Студенти-митники знову під стінами Дніпрогазу. І знову без тепла. Вчителька вдарила учня по обличчю, щоб слухався. Інцидент стався у навчально-реабілітаційному центрі Дніпропетровщини. Його директор при колегах побила 14-річного вихованця. У деталях розбиралися наші журналісти. Це відео днями з'явилося в соцмережі. Кілька підлітків стоять біля стіни. Одного з них б'є по обличчю жінка. Як пізніше з'ясувалося, діти – вихованці школи-інтернату, а карає їх директор. Усе на телефон зафіксувала завуч. Вона замахнулась на дитину і вдарила його. Ну, ви побачили, як він упав. От, після того вона накричала на нього, потягала його за волосся. От, причому це не вперше було, це не вперше і це не єдина дитина, з якою виник такий конфлікт. У навчально-реабілітаційному центрі живуть і навчаються діти з особливими потребами. Більшість – сироти. Кирило, якому й дісталося від педагога, спершу заперечує, що його били, але потім все ж упізнає себе на відео. Після появи відео в інтернеті директора госпіталізували у передінсультному стані, кажуть її колеги. Директор у нас взагалі дітей не б'є. І дитину вона її не пхала, вона її за волосся показує зачіску. Коли я переглянула ви це відео, то я не побачила, там просто, знаєте, вона стоїть в стільці, дитина стояла. І коли до неї підходить доросла людина, він інтуїтивно відходить назад і він просто присів. На боці директора й деякі вихованці. Там бита не було, вона не била. Але коли відео подивилися в департаменті освіти, директора попросили написати заяву про звільнення. Будь-яке застосування сили або якісь образи в боку дитини, вони є неприпустимими. Наша реакція проста, чітка і своєчасна. Звільнення з займаної посади. Анастасія Калуцька, Валерій Галушка. Деталі. Без опалення досі університет митної справи та фінансів. Минулого тижня студенти мітингували під стінами Дніпрогазу. Сьогодні привезли гарантійного листа від Міністерства освіти про надання коштів на оновлення котельної у наступному році. Перемовини газовиків та представників вишу проходили за зачиненими дверима. Журналістів на них не пустили. Приказом по предприятию съемка запрещена у нас. Съемки все согласуются изначально с пресс-службой. Пресс-служба доводит это до ведомо руководство, тогда мы назначаем день и тему, на которой будем общаться. Гарантійний лист із Києва, за словами студентів, не задовольнив газовиків, тому гуртожитки та навчальні корпуси і надалі залишаються без тепла. Сейчас говорят, что это письмо недостаточно точное. Тут не написано, что именно конкретно данная сумма 1,2 миллиона будет выделена. Будем как-то опять связываться с министерством, чтобы они посодействовали. На Березинці вимикають ліфти, лікарі швидких відмовляються підійматися до хворих сходами, а люди бояться ходити ввечері темним під'їздом. Із такими проблемами звернулися мешканці на гарячу лінію 34-го телеканалу. Розбиралася Наталя Куліді. Повільно, крок за кроком, Павло Іванович долає сходи. З переломом шийки стегна підйом на 6-й поверх в нього займає майже 20 хвилин. В під'їзді немає світла і ліфт не працює. Це хвилини і все. А тут я, розумієш, десятки хвилин, особливо піднімаюсь. Коли спускаюсь 10-12 хвилин, піднімаюсь 15-17. Ну, піднімаюсь, що я з грузом, з продуктами. Місяць тому у під'їзді вимкнули світло. У якому їхала мама з дітьми. Євгенія розповідає, на порятунок чекали півгодини. Діти встигли перелякатись. Старшій дочері почалась клаустрофобія. Вона бідне кричала так, що от в замкнутому пространстві, що у нас сусідка, ми застряли між третім і четвертим. Сусідка з п'ятого етажа, моя сусідка, услышала, прибіжала, знайшла, я не знаю, де вона знайшла ліфтера. Нас відкривали і витаскували. Немає світла в обох під'їздах. Мешканці кажуть, ввечері дістаються квартир навпомацьки. Про причину відключення тільки здогадуються. Нам відповіли в Дніпроліфті, що наш ЖЕК не перечислив за ліфт, за використання електроенергії ліфта гроші. Тобто адресно нікому не довели, а существовании долга по кожній квартирі,
там, допустим, или о нарушении освещения с каждой квартиры. То есть то, что мы что-то должны, они не сказали, но свет отключили. Комунальники телефоном пояснили, в обленерго почали вимикати будинки через загальну заборгованість району. Должников даже нет. 80% там одни старики, они все платят исправно за лифт и за квартиру. То есть как бы... Ну, может, ваш дом менее... чем кто-то виноват. У нас есть задолженность перед Обленерго, да. Ну, за активную электроэнергию. В прошлом месяце там 500 тысяч провели, в этом там 400 проводим, сейчас заканчиваем. То есть как бы мы работаем, как и работали всю жизнь, но вот они время от времени на свой выбор отключают дома. За останні 10 місяців ЖРЕБ завинив за світло 5 мільйонів гривень, розповідають у Обленерго. Є багато підприємств, які не забезпечують 100% розрахунки саме з ДТЕК «Дніпрообленерго», що спричиняє неможливість 100% розрахунку з енергоринком. Ми змушені були вдатися до таких непопулярних заходів, як припинення або обмеження постачання електричної енергії. В Обленерго додають, світло вімкнуть після підписання гарантійних листів зі ЖРЕПом, до яких комунальники зазначать терміни та суми сплати боргу. Наталя Кулідія, Богдан Попадін, Антон Філіп та Олександр Моренко. Деталі. А поки готувався сюжет, світло у під'їздах включили, запрацювали і ліфти. Комунальники та представники Обленерго домовилися. Так, до нового року ЖРЕП повинен сплатити частину боргу. Погасити задовженість, хоча б там частично там роботи з населенням, щоб вони гасили довг перед нами, ми будемо мати можливість гасити довг перед ДТЕКом. На деяких домах збір оплат составляє і до 100%, а на деяких домах 60-70. Вона втратила близьку людину. Через війну лишилася даху над головою і роботи. Ольга Анділахай із трьома дітьми тулиться у найманому житлі. У невеликому селищі у глибинці Донбасу. Родина змушена відмовляти собі в усьому. Їхня історія далі. Яку версію придумав лист на кітані? Селищна школа, урок української літератури. У класній кімнаті зайняті лише кілька парт. Сьогодні у нас 4 чоловіка, тому що 2 заболіли. Десятирічна Валя намагається відвідувати усі уроки. Коли мир не обстрілювали, доводилося тижнями ховатися у підвалі. В школу діти довгий час не ходили, і в школі там парти токон відвігали, і на пол ложились, коли дуже сильна бомбіжка була. Ну, на це дуже страшно. Люди погибають. Коли дівчинка згадує про гуркіт снарядів, на очах з'являються сльози. Її сім'я так багато втратила через війну. Мама втратила роботу. Я працювала почтальйоном. А зараз вже немає тої должності давним-давно. Їхню домівку розграбували мародери. Тепер Ольга з дітьми тулиться у найманому житлі. Хазяїва в будь-який момент може прийти і сказати: освободіть поміщення. Будинок мрії малює молодша дочка. Дівчинка хоче стати дизайнеркою, заробити багато грошей і придбати житло для родини. Я хочу, щоб він був двохэтажний, великий, красивий дом такий. Щоб там була для кожного кімната. Батько дівчаток загинув під час пожежі ще до війни. Тепер на Ользі вся робота. Город копаю сама, воду ношу сама, дрова колю сама, все роблю сама. Сім'я живе на соціальні виплати. На 4 отримують 2500 гривень. Грошей не вистачає. Як зимуватимуть, не знають. Не можуть навіть вугілля купити. Дрова у нас скінчились, угля ні. Якби не гуманітарна допомога, голодували б. Родина Анділахай отримує продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Ми благодарні Рінату Леонідовичу за те, що він допомагає нам, не забуває нас. За увесь час волонтери гуманітарного штабу відвідали понад 750 населених пунктів. Мирним жителям Донбасу роздали майже 12 мільйонів продуктових наборів. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв. Деталі.
Міжнародний економічний форум у Дніпрі. Більше тисячі підприємців з усієї України. Це така собі спроба налагодити діалог між бізнесом і владою та між бізнесом та інвесторами. Почути, як живуть підприємці за кордоном і запозичити їхній досвід. Урешті зрозуміти, що заважає розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. І у підсумку вивести формулу порятунку національної економіки. Анастасія Невірна. Далі. Представники малого, середнього і великого бізнесу, а ще люди, які готові у нього вкладати гроші, зібрались під одним дахом. Їм є про що говорити, бо підприємцям не вистачає коштів, а інвесторам – реальних проєктів. Знайти спільну мову покликаний «Дніпроекономікфорум». Мы хотим, чтобы все эти проекты появлялись. Мы хотим, чтобы бизнес готовился к инвестициям. Мы верим, что экономика начала расти, будет расти еще. И мы хотим, чтобы бизнес задавал задачи облгосадминистрации и говорил, как лоббировать их интересы. У нас огромное количество послов, которые приезжают к нам. Всех интересует, куда можно инвестировать. Но, к сожалению, готовых инвестпроектов нет. Бизнес к этому не готов. Все говорят про инвестиции, но еще к этому никто не готов. Першому слово дали колишньому прем'єр-міністру Литви. Він двічі витягав економіку своєї країни з кризи. Каже, готові допомагати Україні та вкладати в неї кошти. Однак спочатку вимагають реформ. Саме головна формула, вона звучить так. Реформи вечором, деньги утром. Так що треба от це дуже ясно зрозуміти. Також наголошує Андрій Скубілюс, важливо не просто отримати гроші, а чітко розуміти, куди їх вкладати. На тих самих проблемах наголошують і українські інвестори. Ощадбанк має спеціальну програму для кредитування малого бізнесу під 5-10%. Однак, каже голова правління Андрій Пишний, по гроші йти не поспішають. А більшість тих, хто все ж приходить, не відповідають вимогам. Не мають завершених проєктів та прозорої діяльності. За півтора роки цієї програми ми розглянули понад сотню заявок, з яких верифіковано було лише 6. Прокредитовано зі 100 мільйонів гривень лише 7 мільйонів. Підприємці згодні налагоджувати діалог, бо розуміють, без інвестицій буде вкрай важко розвивати бізнес у регіоні. Тільки інвестиції можуть допомогти нам створити нові робочі місця, збільшити поступлення в бюджет, підняти валовий національний продукт і в цілому рівень життя людей. Тому сьогодні в Дніпропетровську великий десант банкірів, фінансистів, представителей правительства. И я думаю, что проведение подобных мероприятий поможет улучшить нам наш инвестиционный климат и привлечь инвесторов в регион. Прийшли на форум і представники від промисловців. Государство должно первое сделать среду с точки зрения монополий тарифов, госмонополий, конкурентную по сравнению с нашими конкурентными странами. С Россией, с Турцией, с Польшей и так далее. То есть сегодня тарифы у нас явно выше, чем там. Второе, это начать наконец-то уже проекты инфраструктурные. Это добыча нефти и газа, строительство вагонов, это замена канализации, ремонт дорог и так далее. Щодо великого бізнесу, то там чимало проблем, подібних до дрібного та середнього підприємництва. Це обопільна невдоволеність владою, небажання змінюватись на потребу часу і неготовність приймати серйозні міжнародні інвестиції, каже представник інвестиційної ради при президентові України Борис Ложкін. Відсутствие міжнародного аудиту, відсутствие нормальної юридичної структури, відсутствие фінансових моделей, відсутствие качественної отчетності, навіть внутрішньої. И что меня больше всего удивляет, что люди пытаются на этом экономить. Триватиме економічний форум 2 дні. Завтра говоритимуть про податкову реформу, експорт та нові можливості агропромислового комплексу. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі. Футбольні поля зі штучним покриттям, волейбольний і баскетбольний майданчики та легкоатлетичні доріжки. А ще воркаут-зона. У Солоному осучаснюють шкільний стадіон. За 40 років той став непридатним. Відбудовують його ледь не з нуля. Нині підрядники підготували фундамент для футбольного поля. Опісля зроблять сусідній менший майданчик. Також облаштують легкоатлетичні доріжки та сектори для стрибків. Завершити мають у 2018-му. Условия для занятий были поначалу и до сих пор именно для спорта, для детей, для физкультуры, для массовой не очень-то, мягко говоря. Поле было не очень удобное, потому что оно было горбистое, и на нем можно было упасть, криво ударить мяч, не попасть в ворота. Ну, поле было
поганенько. Школьный стадион, огромнейший, несколько тысяч квадратных метров возле Солонянской опорной школы, который был заброшенным и на котором невозможно было заниматься спортом. В этом году начата его реконструкция, которая будет закончена уже весной следующего года. На этом стадионе в этом году уже появится современное полноразмерное футбольное поле с искусственной травой, такое же точно маленькое поле для мини-футбола, зона воркаута, нормальные беговые дорожки с профессиональным легкоатлетическим покрытием. Без черг у поліклініках Дніпра. Від сьогодні до системи електронної реєстрації долучилися ще два медзаклади. Тепер їх по місту 7. Від початку року уже 30% пацієнтів скористалися онлайн-записом. Як це працює і чи готові дніпряни до таких змін, знає Євгенія Москалець. Когда красненьким горит, это уже визит окончен, а синенький – это уже как идет прием. Онлайн-запис до лікаря замість звичної черги під кабінетами. Ще два центри медико-санітарної допомоги долучилися до системи віртуальної реєстратури. Два тижні програму тестували, а лікарі вчились працювати з електронним розкладом. Думаю, що буде удобно, тому що я можу побачити, хто ко мені записався, знаю ли того пацієнта, як би можу представити, хто ко мені прийде на прийом, і мені немножко упрощує роботу. Цей медичний центр обслуговує 126 тисяч городян. Більшість ще не знає про онлайн-запис, тому талончики беруть в реєстратурі. Пацієнти кажуть, до інтернет-реєстрації ставляться з осторогою. У мене немає комп'ютера. Мобілка другий раз просто не працює. І я не завжди можу користуватися всіми функціями, які користується молодь. Коли приходиш вже в саму лікарню, то це не дуже удобно для пенсіонерів. Тому що не всіх є змогти зайти в інтернет і всі можуть записати. Они этого просто не понимают. То есть, если я приду и скажу, вот у меня электронная очередь, мне скажут, девушка, нет, мы тут сидим, и какая электронная очередь. Переймаються і через збої у системі. Вчора вже збій був. Щось воно пише, що... Люди тільки почали насправді працювати системою, і дійсно перший час... А якщо вірус? Розробники запевняють, програму вдосконалюють, а персональні дані надійно захищені. Ми зберігаємо дані в дата-центрі, який має сертифікат КСЗІ. Це сертифікат Держспецзв'язку, який говорить про те, що дотримані всі вимоги закону по збереженню даних. Звісно, у нас буває, наприклад, крадут кабель. То есть в прямом смысле вырезали кабель, который ведет в центр. Может такое быть, что в тот момент, когда там полтора часа переходят на резервный или еще нет резервного, то не работает. У нас нет статистики, чтобы система зависала бы. Записатися на прийом онлайн можна за допомогою мобільного чи комп'ютера. Перевіримо, чи справді легко і швидко можна отримати електронний талончик. Заходимо на сайт зі смартфону, обираємо лікаря і потрібний нам час. Знайти лікаря на найближчу годину нам не вдалося, але можна було записатись на вечір чи на наступні дні. Аби отримати електронний талончик, необхідно ввести свої персональні дані та підтвердити реєстрацію через телефонний код. Втім, медики кажуть, якщо людині важко розібратися у системі, можна просто подзвонити. Если у пациентов нет дома интернета, нет возможности с телефона зайти, то он может позвонить по обычному телефону в регистратуру, по городскому номеру. И регистратор через систему онлайн будет его записывать, то есть он все равно попадает под электронную запись. У майбутньому медичні центри планують повністю перейти на електронний режим. У Дніпрі вже 7 лікарняних закладів мають систему онлайн-запису. Євгенія Москалець, Антон Житников. Деталі. Перший політ пташенят і бійки за гнізда. На Дніпропетровщині школярі представили наукові роботи про життя лелек. Кілька місяців вони вивчали цих птахів. Потім журі обрало найцікавіші матеріали. Із юними орнітологами спілкувалася Поліна Вегера. Дуже душевно, коли мама так піклувалася за своїми дітьми. Коли вони знаходилися в неї в гнізді, коли вона вчила їх літати. І це було дуже... Дуже класно наблюдати за цим. Перший раз, коли вони полетіли. Так школярка Євгенія з Кам'янського розповідає про свою участь у проєкті. Дівчина кілька місяців вивчала життя лелек. Каже, вихідні і канікули проводила у селі, спостерігала за птахами. Потім написала наукову роботу і відправила її на конкурс. Посіла третє місце.
цьогорічному конкурсі «Лелека» взяли участь близько 200 школярів з усієї області. Вони написали 21 наукову роботу про життя птахів. Я живу в місті Павлограді, але в мене бабуся в селі, і там лелеки дуже ручні, вони з нами ходять, на руки даються. Тобто мені дуже цікаво, коли мені запропонували, я спочатку виграла на міському турі, потім мене відправили на область. Діти фіксують бійки за гнізда. Буває таке, що птахи б'ються і нові господарі селяться на цьому гнізді. Фіксують дати прильоту, відльоту, пташенят, чи прилетіли саме ці птахи. Конкурс створили 3 роки тому за ініціативою енергетиків ДТЕК «Дніпрообленерго». Кажуть, роботи юних орнітологів їм дуже допомагають. Лелеки часто оселяються на електроопорах. Завдяки дітям працівники «Дніпрообленерго» дізнаються, де саме розташовані гнізда. Аби пернаті не шкодили електромережам і самі не наражались на небезпеку, енергетики встановлюють спеціальні платформи. На Дніпропетровщині за 4 роки облаштували 87 домівок для птахів. Аїсти вибрали для поселения именно линии электропередач. Вот такие небезопасные объекты. Очень большая помощь как раз подрастающего поколения этих юнатов, которые предоставляют нам эти исследования свои, информацию о том, где, как ведут себя эти птицы. За допомогою енергетики ДТЕК привезли подарунки юним орнітологам. Це туристичні набори, намети, спальники, путівники та інше. Поліна Вегера, Андрій Миронюк. Деталі. На Дніпропетровщині взялися охороняти новорічні дерева. Лісівники кажуть, масово заготовляти їх іще зарано, але браконьєри вже активізувалися. Цьогоріч по області зможуть офіційно реалізувати до 100 тисяч ялинок і сосен. Ціни правитимуть від 60 гривень за метр. Усіх новорічних красунь чіпуватимуть, а ялинкові базари планують відкрити у грудні. Лісхозок достатньо, новогодніх красавиць, тобто ми можемо забезпечити вполне и своими силами область, ну, будет, конечно, наверное, и привозная елка. В прошлом году, к сведению, нами было реализовано 29,5 тысяч сосенок. А на цьому у нас поки що все. Новини онлайн читайте на сайті 34.ua і залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше.